Світ прощається із королевою Великої Британії Єлизаветою II. Майже 80% сучасного населення Великої Британії народилось під час її правління. За своє довге життя вона застала Другу світову війну, Карибську кризу, Бітлів, Джона Кеннеді, Корейську війну, розпад Радянського Союзу, югославські війни, російсько-українську війну. Придумали телебачення, трансляції, мобільні телефони, інтернет, соцмережі та багато інших речей та явищ. Окрім цього, її портрети писали художники, її фотографували для відомих журналів, їй присвячували пісні, її любили та ненавиділи. З її стилю глузували і водночас захоплювалися. Якщо почитати її біографію, то можна дізнатись історію ХХ століття і історію сучасного мистецтва. Привіт, мене звати Настя, і у цьому випуску обговорюємо, як Єлизавета II вплинула на поп-культуру. Відома антимонархійська пісня «God Save the Queen» вийшла 1977 року і названа на честь гімну Великобританії. Панк-рок-гурт усіляко насміхається над королевою, критикують її політику, а Джонні Роттен співає, що себто країна з нею майбутнього не матиме. Цю пісню того року на радіо BBC заборонили, а британська дизайнерка Вів'єн Вествуд, яка стала засновницею стилю панк і New Wave у моді, і, знаєте, була ще тією скандальною штучкою, зробила візуал для гурту. Цю картинку на футболках знають, мабуть, у всьому світі. Британський рок-гурт The Smiths Британський рок-гурт The Smiths написали ще більш жорстку пісню, яку назвали «Королева вмерла». У першому куплеті фронтмен Моррісі уявляє, як її ловлять у пастку і питають Чарльза, чи хоче він замінити її місце. Чи Чарльз ніколи не жадав з'явитись на обкладинці Daily Mail, одягнений у весільну фату матері? А ось пісня, в якій немає нічого поганого про Єлизавету. Щоправда, триває вона лише 23 секунди. The Beatles написали пісню Her Majesty, її величність, у 1969 році. Her Majesty is pretty nice girl, but she doesn't have a lot to say. Pam-pam-pam. Her Majesty's a pretty nice girl, someday I'm gonna make her mine, oh yeah. У 2002 році Пол Маккартні виконав цю пісню на честь золотого ювілею королеви. Та на одній пісні не закінчується все. Королева згадується і в піснях Penny Lane, For You Blue та Mean Mr. Mustard. До речі, сер Пол Маккартні ділився спогадами про Єлизавету II після її смерті. Я відчуваю привілей бути живим протягом усього правління королеви Єлизавети II. Озираючись назад, я втішений та вражений, побачивши, що я зустрічався з її величністю 8 чи 9 разів. І щоразу вона вражала мене своїм чудовим почуттям гумору в поєднанні із великою гідністю. Ви натура мрійлива, романтична і вам завжди 17. То вам має сподобатись фільм 2014 року «Лондонські канікули», у якому показане життя ще зовсім юних Єлизавети II та її сестри Маргарет ще до коронації. Це 1945 рік. Друга світова війна закінчилась, і знамениті британки випросили у батьків покинути палац. Ну, ви ж розумієте, як це нелегко. Вони відправились на площу Лондона святкувати перемогу, але, звісно, все пройшло не без пригод. Образ майбутньої королеви зображується як такої свідомої старшої сестри, яка пильнує за трохи шаленою Маргарет. Крутості їй додає... Ні, не крутості. Свідомості їй додає те, що... Ні, не свідомості. Серйозності їй додає те, що вона офіцерка, а крутості те, що вона так вправно водить авто. Тонкий образ монаршої особи втілила Хелен Міррен у фільмі «Королева» 2006 року режисера Стівена Фрірза. Ця стрічка отримала нагороди Венеційського фестивалю, Оскара, Бафти і Золотого глобусу. Сюжет фільму розповідає про події, які розгортаються після смерті принцеси Діани в автокатастрофі.
Королева Великої Британії Єлизавета II і прем'єр-міністр Тоні Блер намагаються досягти компромісу щодо того, як королівська родина повинна публічно відреагувати на трагедію. Картина суб'єктивно сповнена протиріч, тому що режисер з однієї сторони критикує династію Віндзор, Єлизавету Чарльза за цькування Діани. До речі, конфлікти зі сторони Діани можна подивитись у недавній «Спенсер». З іншої сторони, образ королеви у фільмі показаний з такою ніжністю, що неможливо не перейнятися симпатією до неї. Гостро жартували про королеву в анімаційному скетч-шоу «Spitting Image». Маріонетка королеви Єлизавети була мультяшно спотворена, носила тіару і шарф Балморал, обгорнутий навколо голови, і часто виглядала досить безглуздо. Dear Emma, jolly well done on beating that dreadful Canadian. God, I hate Canada. Freezing bloody cold the whole time and full of mooses and stupid bloody Mounties wearing ridiculous hats. Half the bloody country speak French. What's that all about? А у 2020 році серіал перезапустили на фоні скандалу із Меган Маркл. People dress up in costumes like Spider-Man or Jack Sparrow and pose with tourists $1 a photo. That's perfect. You love people, you're good at getting your photo taken. And I've already got a costume. All right, who's ready for a photo with Hitler? «Корона» – художній серіал від Netflix, про який не знає або тільки лінива людина, або дуже зайнята. Розповідає історію королівської сім'ї, починаючи із весілля королеви, і поступово охоплює важливі моменти її життя і життя її родини. В серіалі не оминули і скандальні історії з королівською родиною. Так набула екранізацію історія із документальним фільмом 69-го року, в якому родина намагалась наблизити себе до простих людей. Ну, знають, вони там просто от пили чайочок у замку, дивилися чи читали газети перед кількасоторічним каміном. Який вкусний чайочок, водичка. За це кіно вони отримали шквал критики і звинувачування у відірваності від своїх британців. Але набагато, просто в кількасот разів більше критики королева і її син, вже король Чарльз III, отримали після 4-го сезону, де показані стосунки Чарльза із Діаною Спенсер. Королівська родина від Netflix вимагала, щоб перед початком кожної серії вказували, що це повністю вигадана історія, а не історичний факт. Хоча це і не втримало користувачів від обурення. Після смерті королеви перегляди серіалу зросли у кілька разів. Акторка Клер Фой грає Елізабет у 1-му та 2-му сезонах, а Олівія Колман у 3-му та 4-му сезонах. У 5-му та 6-му сезоні королеву зіграє Імельда Стонтон, хоча наразі через повагу до смерті Єлизавети призупинили зйомку 6-го сезону. Новий 5-й сезон «Корони» має побачити світ цього листопада. Інтриги, романи, політичне суперництво, прекрасна акторська робота і операторська – усе це робить серіал «Корона» першокласним твором. Відкриття літніх Олімпійських ігор у Лондоні у 2012-му теж не оминуло королеву. Тоді вона з'явилася із Деніелом Крейгом у ролі Бонда, і це була частина церемонії Олімпійських ігор. В цьому міні-фільмі Крейг рятує королеву з її палацу на гвинтокрилі. Вони пролітають Темзою повз багатьох визначних пам'яток міста, таких як Лондон Ай та Тауерський міст. Закінчується їх подорож неймовірним стрибком з гвинтокрила. Королева та Джеймс Бонд висаджуються на стадіон із парашутами кольорів британського прапора. Королева відкрила ігри, наслідуючи традиції батька, який відкривав у Лондоні ігри у 1948 році, і також свого прадіда, який відкривав ігри у 1908 році. I declare open the Games of London, celebrating the 30th Olympiad of the modern era. А хочете сендвіча? А нема в мене сендвіча. Є яблуко. Хочете яблуко? Знаєте, я, от як і королева, завжди маю щось в сумочці перекусити. You would like a marmalade sandwich? I always keep one for emergencies. So do I. I keep mine in here. Якщо ви думаєте, що Єлизавета – це така серйозна жіночка, то ні. Вона знімалася і у жартівливих
роликах і мала хороше почуття гумору. Thank you, Mr. Prime Minister of Canada, for making me feel so old. Are you supposed to be looking as if you're enjoying it? Yes. Sounds like President Trump. Ролик показали перед вечіркою, присвяченою 70-річчю правління на троні. На відео Паддінгтон псує офіційний чайний сервіс у палаці, а королева люб'язно спостерігає. Oh dear. Єлизавета II як образ з'являється у кліпі Джорджа Майкла, у серіалі «Гріфіни», у мультфільмі «Міньйони», у фільмі «Голий пістолет» та одного разу прийшла на знімальний майданчик «Гри престолів». На честь святкування 90-річчя королева позувала для американського журналу культури Vanity Fair. Фотосесія була ідеєю королеви і відбулася в її будинку у Віндзорському замку. Вона також позувала зі своїм чоловіком, принцем Філіпом, герцогом Единбурзьким, своєю дочкою, принцесою Анною, своїми онуками та правнуками, включаючи принцесу Шарлоту та принца Джорджа. Не забула й про своїх песиків. Зйомки робила легендарна Енні Лейбовіц, яка відреагувала на смерть королеви і запостила в інстаграмі фото з коргі з тієї фотосесії. Королева щодня ходила гуляти зі своїми собаками. Королева росла з коргі безстрашними маленькими собачками, яких розводили для випасу худоби. Її батько приніс коргі додому, коли їй було 7 років, і вона не залишалася без одного, а зазвичай кількох десятиліттями пізніше. Відомого фотографа Сесіла Бітона запросили фотографувати королеву мати. І ці фотографії опублікували до війни. Вони перетворилися згодом на символ довоєнного світу. Бітон став і надалі фотографувати королівську родину. Зокрема, він зробив фотосет із коронації Єлизавети, робив сімейні портрети, фотографував їхніх дітей. І ці фото стали культовими у всьому світі. Що? Дякую вам. Схоже на Єлизавету II. Ікона поп-стилю Енді Воргол почав створювати портрети відомих людей у 80-х роках. Не барився і у 85-му написав серію портретів правлячі королеви, де зобразив у стилі поп-арт королеву Великої Британії, Нідерландів, Данії та Свазіленду. Енді говорив, що хотів би бути таким же відомим, як і королева. А сама королева навіть придбала його 4 портрети у 2012 році для королівського зібрання живопису. Проте сам художник вже на той час помер. А тепер перед нами робота англійського художника Люсьєна Фрейта «Королева Єлизавета II». Сама королева позувала йому довгих 19 місяців і отримали отаке. Роботу розкритикувала британська преса, проте все одно роботу виставили у королівському зібранні живопису. Якщо вам цікаво, якою ще зображували королеву, то от картини. Що ж, у цьому випуску ви побачили всі мої таланти, а також дізналися, як Єлизавета II вплинула на поп-культуру. Звісно, що згадати всі роботи, у яких зображували Єлизавету II, нам не вистачило часу. Тому пишіть у коментарях, якщо знаєте щось таке, про що ми не розповіли, але дуже цікавеньке. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і з вами була Настя, і до зустрічі!